Друзі, я впевнений, ви ніколи не куштували таку смачну страву, як ролаваші. Роли і суші просто відпочивають в стороні, коли є така страва. Робиться легко, швидко, з простих доступних інгредієнтів, так як ми любимо у нас на каналі. Не витрачаємо зайвого часу, починаємо готувати. А для приготування таких крутих ролавашів нам потрібні будуть лаваші. У мене був один великий лаваш, я його перерізав наполовину. Лаваш вибирайте як можна тонший. Лаваш в сторонку. Далі нам потрібна буде зелень. В моєму випадку це цибуля, укроп, петрушка. Геть трішки. Основним інгредієнтом начинки ролаваша буде рис. Рис вибирайте круглозерновий. Якщо такого немає, підбираємо рис, який добре розварюється. Потрібно його розварити майже в кашу. Огірок, який виріс зимою на городі. Трошки пекінської капусти, бажано іменно серединку. Ну, якщо немає, можна декілька листків. Також нам потрібен буде крем-сир. Крем-сир можна замінити звичайним твердим сиром. Якщо немає крем-сиру, можна натерти звичайний сир. Ложка 2 майонеза, ну і як же без червоної риби. Червона риба подешевіла, 250 гривень, пів кілограма таких от лосося обрізки. Ведмеді не доїли, будемо ми доїдати. Ну і все. Далі каструля з полуничкою і сюди відправляємо наш рис. Рис варимо 15-20 хвилин до такого стану, що він мав клейкість, вже починав ліпитись. Дивіться по рису, рис у кожного різний, головне, щоб він вже ліпився, гарненько прилипав до нашого лаваша. Додаємо води і варимо. Ну ви не подумайте, що рис просто відварив, заліпив у лаваш і вийшов ролаваш. Ні, рис ще потрібно правильно заправити. Як заправити, я покажу трошки пізніше. А зараз ми підготуємо нашу рибу. Така риба, ось такі обрізки лосося, продаються, вони йдуть з кісточками. Їх треба одібрати і нарізати тоненькою смужечкою. Длинні кусочки перерізаємо і нарізаємо такими ось смужечками. Якщо попадаються кісточки, кісточки вибираємо. Лосось вже слабосолений. Ось такі виходять смужечки, щоб зручно було їх закручувати в ролаваш. Такі ролаваші, мало того, що ситні, вони ще дуже корисні. Тут є зелень, є капуста, є червона риба. Ось такої кількості червоної риби вистачить, щоб добре наїстися. На 2 ролаваша цього цілком достатньо. Тут приблизно 100-150 грам червоної риби. Ось така смужка. Рибу відкладаємо в сторону. Далі огірок. Коли готують справжні роли, з огірка не використовують серединку, оце насіння. Але я використовую, воно поживно, воно смачно, тому ми використовуємо разом із сіменами. І з серединкою огірка. Огірочок нарізаємо такою тоненькою теж смужкою. Ось так. Пекінська капуста. Пекінську капусту нарізаємо не дрібно, так середніми шматочками. Ну і залишилась зелень. Прирізаємо наполовину і зелень максимально дрібно. І ще раз. Далі переходимо до рису. Рис я вже відварив. Як перевірити, що рис готовий, він повинен триматися кучки. Бачимо, він тримається, він липне, значить рис готовий. І заправляємо 2 столовими ложками рисового уксуса. Але, як завжди, в нас немає рисового уксуса, тому ми будемо заправляти звичайний яблучний уксус. На 1 стакан сухого рису 1 чайна ложка яблучного уксуса, пів чайної ложки солі і 1 чайна ложка з гіркою цукру. Рис ми гарненько перемішуємо і залишаємо, щоб він повністю охолов. Переходимо до лаваша. На лаваш 1 столова ложка майонезу і гарненько розтираємо. Майонез потрібен для того, щоб лаваш не був сухий. Якщо майонез не ставити, я декілька разів спробував без майонезу, то не те. Все-таки з майонезом лаваш-рол виходить смачніший. І так гарненько по всьому ми розтираємо майонез. Ролаваш – це дуже ситна страва. З'їв тарілку ролів звичайних і хочеться їсти, а тут з'їв декілька шматочків і все нормально. Майонезик розтерли і починаємо викладувати нашу рибку. Ось так рівномірно, по длині всього лаваша. Ну і сильно багато не потрібно ставити, щоб ми могли закрутити потім. Огірок викладаємо не зразу біля риби, а відступаємо декілька сантиметрів. Ось так.
Далі крем-сир, якщо немає, беремо звичайний твердий сир і натираємо по всьому на терки. У мене є крем-сир, тому ось таку смужечку розтираємо на лаваші. Ось так, не по всьому лаваші, а лише така невеличка смужка. Далі викладуємо рис, рис вже майже охолов, можна викладувати. Чому не треба ставити гарячий? Ви вже здогадалися, від гарячого рису лаваш у нас попливе. Розлізеться, одним словом. Вилочкою гарненько його по всій площі нашого лаваша розкладаємо тонким шаром. Для того ми розварюємо рис, щоб він прилипав, рівномірно розтирався, розмазувався по поверхні лаваша, по площі всього лаваша. Ну і тримав форму. Отут з краєчку залишаємо 1 см, для того, щоб можна було гарненько завернути лаваш, щоб він тримав форму. Сильно багато ставити не потрібно, тому що не зможете його скрутити. Рис я гарненько розмостив, далі додаємо трішки пекінської капусти мілко нарізаної, ось так, по площаді всього рису, і додаємо нашу зелень. Закручувати роллаваш ми починаємо з риби, так він буде виглядати симпатично в розрізі. І так максимально плотненько ми його закручуємо. Без всяких ковриків, без додаткових приспособ, все робимо руками. Намагаємося максимально плотненько. Ось так все, що вилазить, заправляємо туди всередину. Ось так. І далі руками його так плотненько притрамбовуємо. Точно так ми робимо і з другим роллавашем, але додаємо ще 1 чайну ложку гірчиці. Гірчицю розмащуємо також в одну лінію біля огірків. Виходить надзвичайно смачно. Можна замінити гірчицю на хрін, але це для тих, хто любить гірке. Якщо ні, можна робити такий звичайний варіант. А тепер давайте подивимося, як він виглядає в розрізі. Гострим ножем перерізаємо на половину. І що ми бачимо? І в нас вийшла ось така краса. Дуже симпатично виглядає в розрізі. Зелень, огірочок, червона риба. Просто клас. Нарізаємо. Друзі, подивіться, що в нас вийшло. Яка краса. Ось такі в нас вийшли роллаваші. Давайте скуштуємо шматочок наших роллавашів. Виглядають дуже симпатично, підійдуть для святкового столу, хоча можна куштувати і на кожний день. Якщо вам сподобався рецепт приготування таких смачних роллавашів, пишіть коментарі, задавайте питання, я завжди на них відповідаю. До зустрічі на кухні, до зустрічі в наступних відео. Всім пока!